Друзі, продовжуємо наш ранковий ефір. І зараз відеозв'язком до нас, до студії, долучиться наш постійний працівник китайської медіакорпорації Олександр Ніколишин. Доброго раночку, Саш. Саш, доброго ранку. Вітаю вас. І одразу хотілося б запитати про те, що ВООЗ схвалило для екстреного використання вакцину від ковід китайської компанії Sinopharm. Власне, що це означає для всього Китаю? Ну, це, знаєте, сприйняли в Китаї як таке знакове досягнення. Адже це показує, що вакцина, вона є якісною, що вона відповідає стандартам ВООЗ щодо ефективності, щодо безпеки, і що головне, виводить Китай уже на такий новий рівень у міжнародній співпраці із постачання вакцин. І більше того, представник ВООЗ у Китаї Гао Денгале заявив, що організація сподівається на те, що ще більше китайських вакцин буде схвалено також для екстреного використання. І Китай вже переходить від слів до дії, і вже цього тижня стало відомо, що він готовий надати 10 мільйонів доз вакцин у рамках глобального механізму COVAX на потреби країн, що розвиваються. А про це цього тижня заявила представник МЗС КНР Хуа Чуньїн. Вона також нагадала, що ще раніше Китай уже надав як допомогу свої вакцини понад 80 країнам світу, а також експортував свої вакцини у понад 50 країн світу. І загалом Китай продовжує допомагати іншим країнам боротися із коронавірусом. Минулого тижня говорив про те, що Китай допомагає Індії. Цього тижня ось від Китайського Червоного Хреста в Індію надійшла ще одна чергова партія допомоги. Вони надали 40 апаратів ШВЛ та 100 кисневих концентраторів. Тобто Китай продовжує нарощувати цю міжнародну співпрацю у боротьбі з коронавірусом. Саш, давай також поговоримо про те, що у Китаї відбулася виставка споживчих товарів. Розкажи докладніше про цей захід і взагалі які результати. Це, знаєте, це така перша подібна виставка у Китаї. Вона відбулася у місті Хайкоу. Це адміністративний центр провінції Хайнань. Це острівна південна провінція. Минулого року влада Китаю вирішила зробити цю провінцію такою великою зоною вільної торгівлі. І зараз намагається всіма силами розвивати цю провінцію, цю зону. І проводить різні заходи, щоб робити більш жвавою її економіку. І ось ця виставка, вона, власне, і відбулася в рамках ось цих зусиль. Вона була направлена на пожвавлення споживчої активності. І вона відбулася досить успішно, як заявляють організатори. У ній взяли участь понад 1500 компаній із 70 країн світу. І вони представляли найрізноманітнішу продукцію, від продуктів харчування, одягу до сфери послуг, зокрема, там продуктів туріндустрії, адже це в першу чергу Хайнань, це курорт, тому це досить актуально для цієї провінції. Також там продукція кіноіндустрії, ну, загалом із багатьох різних сфер. І закупники із різних країн світу підписали приблизно 30 тисяч договорів про співпрацю. І близько 80% учасників вже заявили про намір взяти участь у цій виставці наступного року. Ух ти, ну це цікаво. Власне, ще хотілося запитати про те, що у Китаї опублікували результати останнього всекитайського перепису населення. Скільки наразі людей мешкає у КНР і яка демографічна ситуація в країні? Ну, це вже сьомий перепис населення у Китаї. Такі переписи населення проводяться раз на 10 років. І вже згідно з його результатами, кількість населення Китаю вже досягла 1 мільярда 411 мільйонів 780 тисяч людей. І це приблизно 18% від загального населення планети. Таким чином Китай залишається країною з найбільшою кількістю населення у світі. Це при тому, що ця цифра, вона не включає мешканців спеціальних адміністративних районів Гонконг, Макао та також Тайваню.
От і ще важливо нагадати, що порівняно з 2010 роком кількість населення зросла на більш ніж 5%. Тобто, при тому, що це Китай, це країна з найбільшою кількістю населення світу, її населення продовжує все одно кількість населення продовжує зростати. Якщо говорити загалом про демографічну ситуацію, то ще давно фахівці говорили, що Китай стоїть перед таким ризиком такої проблеми, як старіння населення. Вона, в принципі, актуальна для багатьох країн світу зараз. Тобто старіння населення, зменшення кількості робочої сили, що, в свою чергу, також може вплинути на економічний розвиток. Так от, після публікації цих даних місцеві експерти заявили, що ситуація не можна назвати аж такою песимістичною. В принципі, населення зросло за останні 10 років на більш ніж 70 мільйонів. Загалом кількість працездатного населення у віці від 16 до 59 років складає 880 мільйонів людей. Тобто це ще таки досить потужні ресурси, от які можуть далі продовжувати розвивати економіку. Середній вік цього працездатного населення 38,8 років, і це таки теж нормальний, в принципі, показник. Також, що важливо, зросла кількість населення, яке має середню та вищу освіту, воно складає більш ніж 40%, і це більше, ніж на 12% більше, порівняно з 2010 роком. Також збільшується кількість населення у містах, тобто прискорюється урбанізація, а це, своєю чергою, сприяє інвестиціям, сприяє попиту та споживанню. От, ще одна традиційна проблема для Китаю – це дисбаланс між чоловічим та жіночим населенням. Зазвичай у Китаї завжди було більше чоловіків, ніж жінок. Але цього разу ось цей показник, він трошки вже вирівнюється, можна сказати, продовжує вирівнюватись. В принципі, ця тенденція вже спостерігалася раніше. І кількість чоловіків на 100 жінок досягла рекордно низького рівня 105,07. І наразі чоловіче населення країни складає трохи більше, ніж 51%. Відповідно, жіноче населення близько 49%. Саш, хочеться також ще поставити таке запитання. Чому не включили Макао та Гонконг у ці дані? Це якась є причина, чи просто так прийнято? Це так прийнято. Рахують кількість населення саме континентальної частини Китаю. Дякую тобі, що щоп'ятниці ти розповідаєш нам найцікавіші новини з Піднебесної. Нагадаю нашим глядачам, дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую. Нагадаємо нашим глядачам, що на зв'язку був Олександр Николишин. Якби ви знали, скільки було витрачено часу, аби зробити для вас цей корисний матеріал, ви би точно підписалися. Якщо ви цього не зробили, от саме зараз підписуйтесь. І обов'язково не забудьте поставити дзвіночок, який нагадуватиме, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилася нова та цікава інформація, яка буде корисною для кожного з вас. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок.